Проти екс-президента Віктора Януковича ведуться досудові розслідування по 7 епізодах. Перше – створення злочинної організації і здійснення низки тяжких і особливо тяжких злочинів. У ГПУ вважають, що дії екс-президента в січні-лютому 2014-го привели до загибелі на Майдані 78 осіб. Більше 180 осіб у цей же період отримали вогнепальні поранення. Друга підозра – незаконне привласнення комплексу «Пуща-Водиця» в Межигір'ї. За матеріалами слідства мова йде про розтрату більше 540 мільйонів гривень. Третя – заволодіння земельною ділянкою лісового фонду на території Сухолуччя під Києвом. Мова йде про 17,5 гектарів, вартість цієї території оцінюється у 22,5 мільйони гривень. Четверта справа – створення і незаконне фінансування за рахунок бюджету відомчої телекомунікаційної мережі спецпризначення на базі «Укртелекому», що належить Ренату Ахметову. Цей злочин, на думку Генпрокуратури, Янукович здійснив разом з екс-прем'єром Миколою Азаровим. П'ята підозра – отримання під виглядом гонорару хабара у розмірі більше 26,5 мільйонів гривень. Ці гроші в 2011-2012 роках Донецька друкарня «Новий світ» виплатила Януковичу за передачі їм прав на вже написані книги, а також на ті літературні твори, які екс-президент планував створити в майбутньому. Шоста справа – підпис під антидемократичним пакетом законів 16 січня 2014 року, прийнятих шляхом фальсифікації результатів голосування депутатів. І остання підозра – незаконне позбавлення волі помічника покійного предстоятеля УПЦ Московського патріархату архієпископа Олександра. На думку слідчих, в організації викрадення помічника митрополита був винен особисто Янукович. За даними прес-служби Держслужби фінансового моніторингу, Віктор Янукович, Микола Азаров та десятки інших фігурантів справ були причетні до розкрадання майже 200 мільярдів гривень. На даний момент всі розслідування призупинені. По-перше, пояснюють у ГПУ, сплили терміни. По-друге, основні підозрювані переховуються від слідства.